В історичному музеї відкрилася виставка «Скарби з колекції» Дмитра Івановича Яворницького. Це одна з численних експозицій, якими музей періодично привертає увагу до унікального зібрання знаменитого етнографа та історика. Нова виставка вирізняється саме за комбінацією речей, кажуть перші відвідувачі. Серед експонатів можна побачити предмети козацької доби, а також декоративні речі з Китаю та Японії. Відомо, що Яворницькому вдалося поєднати під дахом музею декілька приватних колекцій. Зараз продовжувачі справи засновника музею намагаються складати експозиції таким чином, щоб представити колекцію в усьому розмаїтті. Наша виставка «Скарби з колекції Дмитра Івановича Яворницького» є продовженням плеяди виставок, посвященої собирательской деятельности именно Дмитрия Ивановича Яворницького. До этого мы показывали коллекции отдельно. Это была, скажем, коллекция ковров или коллекция керамики, коллекция мебели там, и так далее. В данном случае я хотела показать комплекс вещей, чрезвычайно разнообразных, при этом, мне кажется, замечательных по своим разным качествам и эстетическим достоинствам, и исторической ценности.